Це стара історія, яка 10 років тягнеться. Це майно дійсно було, ну було, ми вважаємо, що є університетським, але ну, ніколи не приділялося уваги раніше в університеті по юридичному оформленню того, що має університет. І цим скористалося багато таких спритників, які, ну, можна сказати, незаконним способом відчужили дуже багато майна в університеті. Це десятки гектарів землі, це дуже серйозні приміщення в центрі міста університету. І особливо, ну, у віддалених, будемо сказати, майнових комплексах університету, як ми вважаємо, Плішка, і були спроби і у базі Колочава, це на біобазі університетській. Справа в тому, що неналежним чином у свій час оформлені документи дали підставу, ну, керівникам, тодішнім керівникам, ну, цього органів місцевого самоврядування, там, де Плішка знаходиться, вони подали в суд і ставили питання, щоб визнати майно нічийним, тому що тоді є можливість, ну, скористатися або привласнити, попереоформити на когось землю, яка є під цим майном і для обслуговування цього майна. І ясно, що коли ми це узнали, вже зовсім недавно, ми почали судові спори, почали відвоювати університетське майно і досить серйозно працювати. І, ну, не вдалося це зробити тим, хто хотів це зробити. На сьогоднішній день, ну, ми провели перемовини, і першим кроком до, ну, встановлення істини, будемо так сказати, це ми підписали таку мирову угоду з Кам'янецькою сільською радою щодо, ну, розподілу майна, яке знаходиться у цій частині, ну, біля села. Але це тільки перший крок, тому що за цей час майно, ну, ніхто не опікувався майном. Майно цілеспрямовано доводилося до такого непридатного стану, щоб ним ніхто не займався. Для того йшла мова про, можливо, цікаву землю в районі цих гірськолижних підйомників, які є там розташовані. На сьогоднішній день ми цю мирову угоду передаємо в суд. Якщо суд нам її затвердить, тоді ми вже будемо наступний крок робити. Це буде дивитися, ми одержали юридичне право на виділення університету відповідних земель для утримання цих залишків гірськолижної бази Плишки, Плішка, так будемо казати, і землі для утримання цих будівель і споруд. На жаль, ці будівлі і споруди колись були створені ентузіастами університету. Це люди, які вболівали і за цей вид спорту, і для відпочинок, і студентів, викладачів. Але ніхто не займався юридичними питаннями і оформленням, ну, цієї частинки університетського майна. Якщо ми, ну, завершимо вже цей весь процес, будемо мати документи, ми ці документи оприлюднимо, і тільки на цій підставі можна шукати інвесторів. Ніхто не буде займатися Плішкою, якщо там є спір, якщо невідомо, чиє це вино, чиє майно, чиє земля. Ніхто ні копійки зараз ніхто не вкладає. Якщо інвестори побачать, що ми серйозно, ну, відвоювали, або це, що це серйозно, ну, можна з тим працювати, вкладувати гроші, тоді ясно, що будемо працювати над створенням інвестиційного проєкту із залученням, якщо будуть такі бажаючі, в першу чергу, це зсередини університету, хоча, ну, кліматичні умови мені, ну, наскільки я спостерігаю, там уже не ті, не, ну, для гірськолижного спорту вони вже непридатні, можливо, щось інше там робити.